Міністри оборони США і Південної Кореї провели зустріч у Пентагоні і обговорили заходи у відповідь на розміщення військ КНДР у Росії, про що написав журналіст Української служби «Голосу Америки» Остап Яришев в соцмережі X. Як заявив очільник американського Міноборони Ллойд Остін, Путін не переможе в Україні навіть за додаткової допомоги Північної Кореї. Це цитата була Ллойда Остіна. Ну а українські гелікоптери Sea King отримають від Лондона і Берліна нове оснащення. Про це йдеться на сайті британського уряду. Зазначається, що гвинтокрили озброять сучасними ракетами, системами, як передбачено оборонною угодою, як пише видання The Defense Post, вертольоти можуть посилити новітніми ракетами Brimstone-2. Радіус їхньої дії – понад 40 кілометрів і також у можливому оснащенні далекобійні протитанкові ракети «Марте» з радіусом дії близько 100 кілометрів. Нагадаю, що на початку року Німеччина заявила про постачання Україні 6 списаних гелікоптерів Sea King МК-41. Ну, а Кремль не буде йти на поступки. Єдина мета, з якою Росія зацікавлена у переговорах, це наша капітуляція. Про це заявив майор ЗСУ, заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Він відверто не розуміє, чому взагалі Росія має сідати з Україною за стіл перемовин. Адже окупанти, хоча і не такими темпами, як мріяли, і з великими втратами, та все ж таки потроху просуваються в своєму наступі. Військовий додав, що Захід здебільшого далекий від розуміння реальності і справжніх планів окупантів, і вірити в продуктивність перемовини вже навіть дивно, каже Жорін, адже росіяни зупиняються тільки там, де їх зупиняють, підсумував замкомандира 3-ї ШБ.